Вітер здуває з них. Багатодітна родина зібралася за майже 8 місяців перший раз сходити в Вавель. Так що йдемо в Королівський замок. Я ось взяла з собою таку хіпсіт, низ від хіпсіта. Бо коли ми в суботу ходили в замок Піскова скала, мені було тяжкувато нести їх назад. Особливо, коли вони хотіли всі до тата, а маму не хотіли. Так що я продвинута маман взяла хіпсіт. Але теж тяжкувато носить ляляк. Так що Єля вговорила йти сходами. Ідемо сходами, як їм так цікавіше. Папа, быстрей! Ой, насолоджуємося старовиною. Там. Тікет офіс. Так. Хочеш кудись зайти, плати. Що зараз будемо дивитися? Може кудись зайдемо? Пам'ятаю, вроді ти взяла, що там музей зброї є. Взагалі, коли ми перший раз були 4 роки тому назад, в Кракові, нам Павель не сподобалося. Ну, якесь так, таке щось. Зараз ялиночки. Ялиночка. Боже, які ворота гарні. Нам просто після Іспанії воно казалося більш таким попроще. Хоча скажу, що в Іспанії Королівський дворець, ми коли ходили, там так воняло затхлістю, то просто жесть. Іде. Розвалена. Йду, що не почитала. Любуємося тим, що є, що на око попадає. Є більш туристичні влоги. Там розкажуть. Воно так. Сімейний влог. Багатодітна родина на виїзді в центрі. Так що насолоджуємося. Мені от зараз більше заходить. Ніж перший раз. Такі двері низьковаті. Ой, ну і погода гарна. Хоч і вітер. Ну, в цілому прикольно. Цікаво, навіщо ці. Може, це якась композиція була. Різдвяна. Короче, сьогодні все закрито. Понеділок, вторник, краще сюди не ходить. Можна зайти тільки в кафедральний собор, сказав. Зараз зайду. Поки насолоджуємося, шукаємо. Вроді десь тут по позначках є дракон. А дракони — це наша тема. Це ж краки. Намагалася загрузити приложення, не поняла, яким користуватися. Там типу водить камеру. Водила, дракона немає, не знаю. Називається Application Dragon Intra. Гарна я.
Краков. Ай. І внизу там дракон. Треба донизу спускатися і йти на набережну. Та йдемо. А ця башня прикольна. Пішли в замок гуляти. Наступного разу сходом. Ось дракон. То можна потім по набережній пройтися. Можна потім спуститися на набережну і пройтися. Ми так ще під'їхали, дивимося, щось один туристичний автобус. Типу, що таке? А, ну, от таке. Закриття, музей. На стойки інформації взяли карту, є українською мовою, польською, англійською. Вибирайте, можна дивитися, куди ще піти. Ходимо, вже насолоджуюся, чим є. Ну, але, в принципі, тим довольна, що вибрались, бо в тата ще два дні відпуска залишилось, то ми їх вигуляємо. Любу погоду. Скільки кімнат. Ось музей, в який я хотіла. Тут намети турецькі. Зброя, всякі там лицарі. Цікаво. Подивимось потім якось сходом. Тут вся підлога, вона під нахилом всередину. Щоб він коли дощик, то воно стікало все в каналізацію. Там посередині дві. Одна і друга там знаходиться. Молодці. Я придумала, щоб дощі не було калюжок. Ой, паркінг під Вавелем. 8 злотих будні дні, година. 10 злотих вихідні і святкові дні. Доба 100 злотих. Такі великі, тут два поверхи.